Доброго здоров'я, шановні друзі! Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад 20 років. І сьогодні ми з вами знов поринемо у світ лікування хвороб суглобів і дізнаємось відповіді на дуже цікаві і актуальні питання. Що таке біологічна терапія та чи варто її застосовувати? Як правильно підібрати дозу метотрексату? Чи можна їсти квашену капусту при ревматоїдному артриті? Та багато іншого. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб цей україномовний контент побачили якомога більше людей. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку. Посилання на неї я залишу в описі цього відео. Ну що, поїхали! Тож, перше питання. Хотілося б більше почути про лікування біологічними препаратами. Ризики побічних дій в порівнянні зі стандартними базисними препаратами. Біологічні препарати – це дуже ефективний метод лікування аутоімунних хвороб. Ці препарати уявляють собою великі білкові молекули. Вони синтезовані методом генної інженерії. До них відносяться аделімумаб, голімумаб, ретуксимаб та багато інших молекул. Основними проблемами вживання цих препаратів є інфекційні ризики. Тому перед призначенням цих препаратів пацієнт ретельно обстежується на наявність скритих інфекційних хвороб, таких як гепатити В і С, ВІЛ, латентний туберкульоз. Лікування біологічними препаратами вимагає ретельного інфекційного контролю. Основним недоліком цих препаратів є висока вартість. Переходимо до наступного питання. Як підбирається доза метотрексату, на основі якого аналізу? Доза метотрексата поділяється на початкову і робочу. Початкова доза метотрексату, як правило, становить не менше 10 мг на тиждень. Робоча доза складає 20-25 мг на тиждень. Максимальна доза тижнева становить 25 мг на тиждень. Перед призначенням початкової дози проводиться обстеження, клінічний аналіз крові, визначення функції печінки та нирок, рентгенографія органів грудної клітки. Після призначення початкової дози кожні 2 тижні проводиться ретельний контроль з боку периферічної крові, функції печінки та нирок. Лише в випадку, коли все добре, доза поступово підвищується в розрахунку 5 мг на тиждень до максимально переносимої або робочої, тобто 20-25 мг на тиждень, з подальшим ретельним контролем. Як правило, цей період становить один раз на 2 місяці. Наступне питання. Чи можна стати на групу інвалідності з серопозитивним ревматоїдним артритом? Слід зазначити, що група інвалідності визначається ступенем порушення функції суглобів та хребта, а також здатністю пацієнта до самообслуговування та виконання професійних обов'язків. Цим займається медико-соціальна експертна комісія. Рухаємося далі. Яка допустима доза мелатоніну при прийомі кортикостероїдів? Мелатонін – це природний гормон, який синтезується шишкоподібною залозою і впливає на циркадні ритми, тобто на ритм сна і бадьорості. Добова доза мелатоніну може становити від 0,1 мг до 10 мг на добу. Чим нижча доза, тим, звісно, краще. Слід пам'ятати, якщо протягом декількох днів прийому мелатоніна немає бажаного ефекту, прийом препарату слід припинити. Зауважимо, що мелатонін приймається за 1-2 години до
сну. Рухаємося далі. В який час доби краще, правильніше приймати лефно? Стосовно прийому лефлюнаміду, це діюча речовина препарату лефно, немає чітких даних, в який час доби його приймати. Тобто, в який вам час зручно приймати, в такий і приймаєте, через 30-40 хвилин після їжі. Наступне питання. Розпишіть, будь ласка, як правильно вживати метілпреднізолон, вітамін D3 і кальцій. Що стосується метілпреднізолону? Ви пам'ятаєте, що це гормональний препарат з групи глюкокортикоїдів. Ритм виділення глюкокортикоїдів – це ранкові часи – 4 години ранку. Тому, чим раніше прийнятий синтетичний гормон, тим буде краще для організму. Тобто бажано гормон приймати зранку десь 7-8 година після їжі. Пам'ятайте, якщо ви пропустили дозу гормона, на наступний день ви її не подвоюєте і приймаєте в своєму звичайному режимі. Стосовно препаратів кальцію, вітаміна D3, прив'язки до часу доби немає. Проте у деяких пацієнтів вітамін D3 може викликати прилив сил, енергії, збудження, іноді безсоння. Тому вітамін D в такому випадку варто перенести на ранкові часи. Пам'ятайте, що ці препарати приймаються під час їжі. Переходимо до наступного питання. Чи можна вживати квашену капусту за наявності ревматоїдного артриту? Так, звісно, можна. Їжте на здоров'я. Як правильно приймати нольпазу при прийомі метотрексату і лефлюнаміду? Нольпаза – це пантопразол, інгібітор протонної помпи. Слід пам'ятати, що як такий прийом метотрексата і лефлюнаміда не є прямим показанням для призначення пантопразолу. Для пантопразола повинні бути певні показання, визначені фахівцем. Наприклад, гастроезофагіальна рефлюксна хвороба, рефлюкс-гастрит, рефлюкс-езофагіт, вразкова хвороба шлунка тощо. Або ви приймаєте супутні нестероїдні протизапальні препарати і маєте високий ризик шлунково-кишкової кровотечі. Рухаємося далі. Чи є різниця між остеоартритом і остеоартрозом? Якщо є, то яка? Дуже гарне запитання. Ці два терміни притаманні одному і тому самому захворюванню. Тільки остеоартроз – це назва застаріла, а остеоартрит – це термін сучасний. Чому саме остеоартрит? Це підкреслює те, що при цьому захворюванні є не тільки дегенеративні процеси в тканинах суглоба і оточуючих його тканинах, а й присутнє запалення, що вкрай впливає на подальшу терапію і прогноз. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи була інформація корисною та чи відповіла я на ваше питання. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти «Ревмопроби». Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поставити свої питання і поділитись досвідом. Посилання в описі цього відео. До нових зустрічей! Будьте здорові!